Я не хотів нікому надоїдати, але спеціально їдь не до мене.
нас мало за душу. Там є парки, щоб упаковувати, ми їх забираємо. Ми їх заберемо. Ясно. То що таке, що може полежати? Так, проходимо ми землянку. Где заходить? Генератор. Все інші ці. Опа. Залишається? Ми потім заберемо тебе через 2 місяці. Ну, дайте я це зніму трошки. Чайні хлопці ганяють. Так. Знакома рибу ще. Кухня. Нам треба було ходити на демороз. Так. Туда. Помаленько. Задом. Все включил. Что делать?
Такого, блядь, стріляється в кого. Що ти відео знімаєш? А що не знімати? Ти відео знімаєш? Так. Нормально. Полетів! Давай. Давай, давай. Це для вас!